Навчися ворожити на устах, сузір'я пошрамованих надій, загубить зойк у танці на півтіней, і той, хто безрозсудно був єдиним відлунням відгукнеться у тобі. Здивуєшся, та він же завше був, ходив і дихав і ловив твій погляд. Невидимий тобою майже поряд здіймав грудьми нечутний серця бунт. Не присягався і не бив чолом, незримим ангелом у тебе за плечима, промовистими добрими очима був лагідний очей його полон. Навчися ворожити на устах. Наворожи любові ніжну втіху, щоб той, хто все життя тобою дихав, тебе, мов аркуш, не перелистав. Біль. Ти все життя мені болиш, як ліктя згин о камені гострий, як без наркозу серця, ростин, як мить. Яку не віддалиш, як світ відторгнутий життям, як злам галузки по-живому, як непрощенний гріх, А мовону не переболено затям. Тебе, мов древнє письмено, вивчала довго і уперто, тебе не можна просто стерти або допити, як вино. Ти мій неспокій, мій двобій, мій амулет, моя спірила, це я тебе собі створила, собі на щастя і на біль. Отакая, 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 в світ поезії тікаю, утікаю, як умію, у красу, у слово, в мрію. Молодіють мої брості, до веснянок ходять в гості дні мої піснями в літі, восьі, роздуми пролиті. От така я, от ще літам не потакаю, додаються богом роки, і напевне, важчі кроки, дому хочеться вклониться, де батьків моїх криниця. За роками я не плачу. Ближче обрій більше бачу. Давно розлукою віддалені, давно розлукою віддалені, немов два берег ріки, обіч одного русла стали ми, в яким спішать від нас роки, а ми колись не мали й гадки, чого вартують наші дні. Життя лишає нам загадки, де спогад краплями на дні. Хміль. П'ю тишу так, неначе не було, хмільнішого в житті моїм напою, ми з тишею приречені обоє, як небо в пронизане крилом. Солодка повінь поглядів і тіл між пелюсток любові і спокуси. Я не тебе, себе в тобі боюся, у блиск очей у хмі летім. Снотливий ще у храмі воскресінь, розтерзане крило в колючі голоду, моя покірність рук тобі на згоду, за сонячно вхопилась волосінь. В ній тиша блискотлива, і тремка, і дзвонить брость у сонячні мембрани, неспокоєм душі мені обрана, пробитись руслом в течії струмка, який не осягла ще до кінця, По шерхлих уст петвом не вгамувала, пила хмеліючи, з долонь твоїх бувало, і був той хміль обом нам. До лиця невільнику, я не волю тебе, не волю. убиваю тебе поволі, убиваю словами, очима, приручаю, вже приручила, я до себе тебе прив'язала, хоч нічого іще не сказала, те, що я ще сказати маю. Волибині свого серця тримаю, я до тебе прийду не скоро, розіб'юся в твою покору, щоб любові твоєї сила всю мою нелюбов простила. Я запишу тебе в актив. Я запишу тебе в актив, бо ти у мене був до вчора. Була я квітка ясночола, що знала, є у мене ти. Учора солодко було, здавалося, що аж занадто, а нині, мов пройшовся натовп і грубо розтоптав чоло моєму завтра. Ти відчув мій біль пульсацій на зап'ясті. Я неспроможна в ноги впасти, лише. За Паля свічу, сльозами тихими стечу і проросту, і по мені закрапотять дощі, співочі і оживуть, засяють очі, і трави вклоняться до ніг. А ти іди собі, іди туди, де губляться сліди. Я запіснилась. Я запізнилась, ти запізнився теж на наш двомісний одинокий потяг, Двери мараю, брязнув сумно протяг, струсивши іні з холоду одеж. Мала хурделиця, як і тоді, давно, коли ми в ілюзорному полоні, коротка мить. Сніжинка на долоні з морозу розчахнуте вікно. Кружляли тиші білі пелюстки, тулилися довірливо до шибки, годинник час відлічував нам швидко, шлях незворотній, ерій неблизький. Торкаюсь подумки то літа, то зими, блукаю в нетрях днів, які минули, вчувається життя. Я великий вулик, в якому десь колись були і ми. Можливо, що у вічних парадигмах тих почуттів, що скріплюють світи, ти був мені, мов промінь золотий, який я засвітити інший встигла. Дзюрчання часу є у безголоссі. Дзюрчання часу є у безголосі? Дзюрчання часу є у безголосі, і не повірите, не стулюю повік, що за вікном я чула кроки досі, Самотній сон ходив за ним і втік. За що мені ця напасть порожнечі? Чи ранок в півдня під крилом? Накрила ніч, вуалю, голі плечі по повагом в селі і за селом. Майнула через річку аж до міста, порозсипала сни із рукава, нічого не дісталось мені звісно, тому виною пристрасть рокова, тому виною творче пожадання, тому виною. Та яка вина, як зночі в серце стукає світання, не треба ані кави, ні вина? Я вже пішла, а може, й не приходила. Я вже пішла, а може, й не приходила, поміж зрадливою осінньою погодою я вже пішла. Між сонцем і між місяцем, а ти мені сказати щось намітився. Сумує світ за жовтою хустиною, ти вже йдеш, і я тебе не стримую. Хай буде те, що завжди мало статися, одній не сила в тому розібратися, бо ще не раз тобою, серце вколиться, ти вже пішов. Я все ще на околиці. Я залишу тебе ночам, я залишу тебе ночам, я мовчанням перемовчу. Буде тиша гірка, мовчай споленових димів дощу. Буде вітер, як гнів, проклять, рвати сутінки десь, не тут, буде спогад під шрифтом ять. Буде думка за словом будь. Я залишу тебе на мить, щоб забути колись навік. Скільки доля сплатила мит, щоб збагнути, що ти не мій.